Друзі, всіх вітаю. Звати мене Євген Буглак. І сьогодні ми з вами поспілкуємося про чохли для вудищ. В цій новій колекції Armadale їх представлено три. Про кожен з них ми поговоримо окремо. А поки ми будемо займатися розпаковкою, підписуйтесь на канал Flagman Shop, натискайте на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Ну і, звісно, вподобайку. Як я вже і казав, в цій лінійці представлено три варіанти чохлів. Всі вони однакові, мають однакову довжину 165 см, але відрізняються своєю вміскістю, тобто кожен з них вміщає різну кількість вудлищ. Відповідно, найбільший чохол для вудлищ вміщає 3 вудлища з катушками, середній вміщає 2, і самий маленький, самий компактний вміщає одне вудлище з катушкою, яке ви можете взяти з собою на риболовлю. Кожен з цих чохлів має пластикову п'ятку, яка запобігає деформації нижньої частини чохла. Це дуже зберігає ваше вудлище при транспортуванні. Дуже цікава і потрібна річ – це матеріал, з якого зроблено саме цей чохол. Він легко відмивається за допомогою щітки або просто води від бруду і грязі. Це дуже-дуже зручно після риболовлі. Має сучасний принт Armadale, має класні чорно-сині кольори, які завжди підкреслюють ваш смак. Дуже зручне руків'я посередині чохла, за допомогою якого ви можете переносити вудлищі при транспортуванні. Також є ремінець з м'якою частиною, довжина якого змінюється під ваш зріст. І це додатково звільняє ваші руки, якщо ви переходите з місця на місце, або просто перевантажуєтесь в гаражі в машину і так далі. Також кожен з чохлів має надійні замки, що дуже важливо, і верхню прорезинену частину, яка теж додатково захищає ваше вудлище при транспортуванні або при зберіганні. Також в цю нову серію Armadale додано ще один маленький нюанс. Це ось такий тубус для квівертипів. Зараз розкажу, чим він зручний. Уявіть ситуацію, ви їдете на риболовлю з розкладеним вудлищем з катушкою. Відповідно, оці маленькі речі ви або забуваєте в чохлі, або вам просто нема куди їх діти, і при невдалому транспортуванні вони ламаються. Ось для цього ця штука і потрібна. Ви всі свої маленькі тубуси з квівертипами складаєте сюди. Вони додатково захищаються, бо цей тубус має жорсткий матеріал, має зручне руків'я, і ваші квівертипи завжди будуть цілими і неушкодженими. Моя особиста порада, який тубус бажано брати з собою на риболовну сесію. Наприклад, ви їдете в незнайоме місце, де не знаєте, яку рибу будете ловити, на якій дистанції невідомо, і вам потрібно брати майже все своє знаряддя. Берете чохол на 3 вудлища, закриваєте зразу 3 довжини, 3 відповідно 3 дистанції, і спокійною душею їдете на риболовлю, точно вам щось з цього знадобиться. Другий середній чохол, в який можна помістити 2 вудлища, я б використовував на більш знайомих місцях, там, де ви ловите на декількох дистанціях або на одній. Чому на одній і 2 вудлища? Тому що завжди зручно брати з собою запасне вудлище, яке ви також відміряєте на ту саму дистанцію, і потім в процесі риболовлі не витрачаєте час на маркиріння знову і перекліпсовування другого вудлища. Ну а якщо ви вже самий просунутий і професійний риболов, і знаєте, що будете ловити, наприклад, леща на 70 метрах на 6-й сходинці в Києві, берете чохол для одного вудлища, берете найулюбленіше своє вудлище, на яке ви вмієте ловити леща, їдете і ловите. Не потрібно займати багато місця в машині, це дуже зручно. Але якщо ви не на 100% впевнені в тому, що буде відбуватися на риболовлі, то в такий тубус без катушки можна помістити 2-3 вудлища, катушки взяти окремо в сумках і вже розбиратися на місці, що робити далі. Давайте на прикладі цього чохла подивимось, що там всередині. Всередині він також зроблений з м'якого матеріалу, який буде захищати ваше вудлище. І, в принципі, багато від кого я чув, що довжина 165 см для чохла це може бути мало, і не всі вудлища туди влазять. Ну, давайте подивимося на прикладі ось цього. Це вудлище 4,20 довжиною. Це, в принципі, майже найбільше, яке є в продажах. Подивіться, вона запросто сюди стає, навіть ще залишається місце, тому
Вудлича є ще 4,50, які при транспортуванні довші буквально там сантиметрів на 5. Відповідно, сюди влізуть всі вудлича, які у вас є в арсеналі. Це 100%. Тому думай, приходь до наших магазинів і обирай свій найкращий варіант. Також нагадаю, що в цій новій серії Armadale є багато чого цікавого, про що ми будемо спілкуватися далі. Тому підписуйся на канал, тисни на дзвіночок, щоб нічого більше не пропускати, став відповідний лайк, побачимося.